Анні, а Дам'ян 46 років. З 14 займається петриківським розписом. Однак з початку повномасштабної війни дерево та полотно майстрині замінила зброя. Виникла така ідея створити проєкт, який ми назвали «Влучна Петриківка». Волонтери привозять нам снаряди, відпрацьовані гільзи, я їх розмальовую. Інші волонтери відвозять їх на аукціони, на яких продають і кошти перераховують на ЗСУ. Фаготи та стугни – це різні види протитанкових ракетних комплексів. Утім, для Ганни в першу чергу – полотно. За 2 роки майстриня розписала понад 100 різноманітних снарядів. Мені часто кажуть, що це ж зброя, вона несе негатив. Я не відчуваю від неї негатива. От мене надихає, що ми завдяки цієї зброї ми знищили ворога. Так, мене це надихає, я цього не соромлюся. І коли я беру в руки цю відпрацьовану зброю, мене це гріє, що ми перемагаємо. Доєдналася Ганна і до благодійного ярмарку, який влаштували у Дніпрі. На ньому 4 позиції. Це реактивна протитанкова граната, контейнер від снаряда для гаубиці, гільза від танкової гармати та ще одна від гаубиці. Розписували зброю у 2 техніках, розповідає організаторка івенту. Петриківським розписом це Ганна Дам'ян зробила. І друге зробила Людмила Остапенко, вона директорка Маріупольської школи мистецтв. Частково один зі снарядів розмальовували наші відвідувачі також разом з пані Людмилою. На снарядах – квіти. Вони – символ непереможності, розповідає авторка 2 слотів Ганна Адам'ян. Чим нас хотіли вбити, ми перемагаємо і перетворюємо, наша земля все рівно буде квітнути нашими квітами, такими нашими кольорами. До речі, нам його коли привезли, тут було гнездичко якоїсь пташки, тому що він довго снаряд стояв у військових відпрацьованих. Ярмарок відвідала пані Аеліта. Каже, заінтригована цікавими витворами мистецтва. Це рішення таке неординарне. Звісно, захотілося поучаствувати. Ще зараз я ще не прийняла рішення, що я зможу придбати, але взагалі щось обов'язково я придбаю. Ціна кожного слоту – 3 тисячі гривень. Усі кошти від продажу підуть волонтерам, що плетуть маскувальні сітки нашим захисникам. Придбати розмальований снаряд можна у будні з 11 до 17 за адресою Староказацька, 40Б. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».